вибачаюсь за шум. Вітер просто неймовірний. Але є знахідка, такої я ще ніколи не знаходив. Надіюсь, вам покажу. Перепрошую за вітер. Ось, друзі, такі є серпухи. Так, друзі, вмикаюсь. Бачите, візуальна знахідка. Навіть не довелося копати. Що це? Це у нас знак насінина. Ось таке чудове місце. І тут ось такі наки. Навіть не викопую, а лежить зверху. Просто, ну просто чудова знахідка. Це, до речі, мій перший нак насінина. Так, друзі, записую вам відео. Ось бачите, яку я хрестика знайшов. Нахожу по Чернігам. І ось і хрестик з'явився з землі. Такий тонесенький, малесенький, гарнесенький. Тоненький, тому особливо його відчищати не буду, покладу в хабарницю, але це однозначно заліковий. Хрестик супер. Так, друзі, перший монетос у мене. Хоча я бачу, що це радянщина. Золото партії. Що камрад підняв. '57 року, а в мене 54-го. Йдемо далі. Що ж, друзі, ходимо. Коп підходить до завершення. Вон позаду мене камрад. Тільки що динарія підняв. Так що черняхи далеко не вибиті, хоча поле досить гарно вибите. Але хто шукає, той знайде. В цілому коп вдався. Вітер, як завжди, заважає. Сьогодні копати некомфортно. Але знахідки є, скоро їх всі побачимо. Так, друзі, коп завершився. Сьогодні в нас, в принципі, коп вдалий. Є знахідки. Знахідки неординарні. Цікаві. Їх небагато, але вони приємні. Нема, блядь, цього. Та успокойся. Так, і по знахідкам дивимося. Ось такий чудовий хрестик. На жаль, зацепа на ньому немає, не дожив, але так в цілому хрестик гарний. Щось така є навісочка, не знімав. З чого вона, не знаю. Теж така гарна. І ось, це перший мінак скіфський, був знайдений на поверхні. Візуально гострий, що капець. Ну і цікава знахідка, далеко не часто. Це такий залишок серпа бронзового. Він до сих пір гострий. Ось такі на сьогоднішній день у мене мої знахідки. Там ще були ножі, всякі оплавки, залишки, я їх вже не знімав та й не клав. Зараз покажу ще знахідки камрада. У нього сьогодні все по черняхам. Так, в мене ще монетка теж є в кармані, але я її не доставав. Ось у нього ось такий динарій.
хто знає, хто, підкажіть. Легенда проглядається, срібло. Отака точна знахідка. Так, ось така фібулка в нього. Без пружинки, без голки, але ж фібула. І ось залишок, мабуть, браслету. Ось такий в нас, в принципі, коротенький коп на весь день. Але відео знімали мало через те, що був дуже сильний вітер. Так що до зустрічі, підписуємось, ставимо лайки. Ну а ми у подорож. Додому.